У волонтерському пункті Хмельницькому як у вулику. Це добрі люди збирають, пакують та вантажать у машини подарунки бійцям на Сході. Ми сьогодні от такою великою потужною командою вже вкотре їдемо на Схід. Їдемо до наших найкращих синів України, веземо все, що тільки можна, все, що найкраще. До збору продуктів та всього необхідного долучалися всі, хто хоче зігріти серця солдат у холодних бліндажах. Я прошу Бога, молю Бога, щоб скоріше закінчилася проклятюща війна. І це дійсно потрібно, і ми знаємо, що нас там чекають, ми задоволені. Їдемо туди, бо знаємо, що це якраз наші як рідня. Ця подія, яка сьогодні є, це не дуже добра ні для кого з нас. Погинуть наші найкращі воїни, найкращі хлопці. Тому просім Бога, щоб війна закінчилась. Зібрали добрі люди бійцям багато смачного і потрібного. Долучилися і діти, і дорослі, і пенсіонери. Вся область задіяна була в тому. Всі, кому тільки хотілося це робити і накормити нашого солдата. Перед ганком волонтерського пункту чоловік зі скринькою збирає пожертви на пальне для поїздки. Це батько голови громадської організації «Тепло рідних сердець» Лесі Стебло. Перехожі кидають хто скільки може. Сама ж голова громадської організації, волонтер Леся Стебло, навідується до благодійників та збирає допомогу. Щоби поїхати на схід, жінка зранку здала кров, аби мати вихідні на роботі. Перший пункт призначення – село Давидківці Хмельницького району. Село Давидківці Хмельницького району справедливо можна назвати селом волонтерів. Бо від самого початку антитерористичної операції місцеві жителі допомагають бійцям на сході. Господині готують домашні страви, печуть пиріжки, а волонтери громадської організації «Тепло рідних сердець» доправляють всі ці домашні харчі на фронт. У цій хаті святково вбрані зібралися чоловіки і жінки хору «Давидківчани». Під веселу застільну про найсмачніший український харч жінки ліплять вареники з різними начинками та несподіваними приємностями. Як оцей велетенський вареник, кожна господиня кладе шматок шоколаду та говорить побажання. Хлопчики, ні шагу назад, позаду вас Україна. І хоч давидківчани наспівують веселих застільних, журбу жінки не можуть приховати та втирають крадькома сльози. Навіть ми їх не знаємо, але хочемо, щоб всі вернулися додому. До своєї родини, до сім'ї. А далі співаки готуються виконати пісню, слова й музику, якої написав художній керівник аматорського народного хору «Давидківчани» Василь Цимбалюк. А волонтери рушають далі селом, бо його жителі чи не всі долучилися до благодійності. Десятки відер вареників, голубців, вінегрету, ящики пиріжків, кілограми кров'янки й сала давидківчани щиро діляться своїми статками і не вважають це подвигом. Що той вартий голубець чи вареник проти того, що ви робите? Але ми зігріваємо насамперед їх, напевно, своїми серцями, своїми роботою, своєю думкою, своєю молитвою. Велика вдячність і Давидковецькій громаді, і багатьом селам і містам Хмельницької області, і небайдужих по всій Україні, тому що їх насправді так багато. Тож усі домашні страви, приготовлені з любов'ю, хмельницькі волонтери завантажили в автівки та з піднесеним настроєм рушають на передову. Україна! Понад усе!